Всім привіт! Сьогодні мені пощастило придбати дві нові пам'ятні медалі з серії «Міста героїв». Це медаль «Місто героїв Охтирка». Вона присвячена місту, яке прийняло на себе величезний удар із перших днів повномасштабного вторгнення. Опинилося в оточенні російських військ, зазнало чисельних обстрілів, але чинило такий героїчний супротив, що ворогам не вдалося його окупувати. Охтирка стала непереборним форпостом для подальшого просування ворожої армії вглиб країни. На аверсі медалі розміщено вгорі сяюче сонце з блискавками та малий державний герб України, під яким птахи як символ звільнення та напис «Україна – Охтирка» напівколом. Внизу стилізована композиція «Місто, що зазнає бомбардувань». Праворуч сліди від ракети, що влучає в будівлю міської ради. Ліворуч – житловий будинок, за яким грається дитина. На тлі композиції напис «2023. Місто героїв». На реверсі медалі зображений український снайпер, як мисливець за хижаками, над яким сяє сонце та напис «Сміливі завжди мають щастя». Тираж монети складає 100 тисяч штук. Випущені вони були 28 лютого 2023 року. Зараз їх можна придбати в відділеннях банків, дистриб'юторів НБУ або в інтернет-магазині НБУ. І їх іноді викидають в продаж. Мені пощастило купити їх в Рада банку. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.